Події цього тижня були різними. Від рішень виконкому Хмельницької міської ради до захворюваності на кашлюк, продовження судових справ та виставки раритетів. Про це і більше далі у підсумку тижня від команди «UA». Цього тижня члени виконкому Хмельницької міської ради розглянули петицію, в якій йдеться про обробку хмельницьких парків і скверів від кліщів. Авторка петиції у тексті вказує, що обробка потрібна через те, що майже половина цих істот може переносити небезпечні для здоров'я і життя хвороби. Проте члени виконкому одностайно відхилили цю пропозицію. Причиною стали вимоги чинного законодавства. Вони забороняють використання будь-яких отрутохімікатів і пестицидів на території природно-заповідного фонду місцевого значення, оскільки вони наносять шкоду довкіллю. Та обговорення такої пропозиції не обійшлося без жартів. Шукати інші засоби на переговори виселити за межі міста. Ставлю на голосування. За, проти, утримую. 12 минут. Да, у нас є один активіст, кліщ. Міг би очолити переговорну групу Віктора Васильовича. Також виконком затвердив і низку традиційних питань. Зокрема, визначили перелік підприємств, які будуть займатися розчищенням залізничних колій станції Хмельницький і Гречани від снігових заметів. Медики повідомляють, що на Хмельниччині зросла кількість хворих на кашлюк. Порівняно з минулим роком захворюваність в області зросла вдвічі. У 2018 році зареєстровано 42 випадки захворюваності, за 9 місяців цього року вже 81. Серед них 78 випадків – це захворюваність дітей. Медики наголошують, що діагностувати хворобу на ранніх стадіях дуже важко, адже симптоми схожі з іншими захворюваннями, такими як застуда, грип або бронхіт. Тому запобігти захворюванню можна завдяки вакцинації, а от уникнути ускладнень під час хвороби можна завдяки вчасному зверненню до лікаря. Цього тижня була друга спроба розпочати судове засідання у справі побиття учасника АТО, в якому звинувачують блогера Артура Сороченка. Та його знову перенесли через те, що на засідання не з'явився потерпілий. На відміну від обвинуваченого Артура Сороченка, він прийшов не сам, а у супроводі групи підтримки. Вже біля дверей зали суду вони зустрілися із хмельницькими активістами. Ти що не слышав, що я говорив? Та я кажу, не перечуй, а твоя братва теж любителі урінотерапії? Скажи, не провосує. Як це мочою бути обдятим? Чепухай, не провосує. А що таке? Протягом усього періоду перебування скандального блогера у приміщенні суду, на вулиці та у холі міськрайонного суду знаходилось більше десятка поліцейських. Вже у судовій залі суддя Олександр Трембич повідомив, що письмових доказів, що потерпілий повідомлений про час та дату розгляду справи, немає. Тож за його відсутності ухвалив не проводити підготовче засідання. Наступне засідання спробують провести 15 листопада. Цього тижня повідомлялось про два випадки сказу в різних районах Хмельниччини. Перший зареєстрований на Старокостянтинівщині в селі Старий Остропіль. Там на господарське подвір'я забіг лис і напав на жінку. Нині її життю нічого не загрожує. Другий випадок стався у селі Ліщани Ізяславського району. Там домашній кіт покусав свою господиню. Постраждалі призначили курс щеплень, а от у селищі тепер вакцинують домашніх тварин проти сказу. Виставкою раритетів та презентацією першої музейної книги відсвяткував цього тижня своє 90-річчя Хмельницький краєзнавчий музей. Він – первонаступник створеного у 1929 році музею санітарної культури. Сьогодні музей складається з 5 відділів і налічує понад 85 тисяч музейних експонатів. До 90-річчя наш музей підготував декілька сюрпризів для наших відвідувачів. Це дві виставки і досить цікаве видання – книгу-каталог з музейної скарбниці. В каталозі у нас подано 232 раритета. Вони поділені на 5 груп. Крім ілюстрації, є коротенька анотація. І ми намагалися в той анотації дати цікаві факти про той чи інший предмет. В фойє нашого музею ми зробили виставку раритетів. Частина з них, ну, дійсно, сьогоднішнього дня демонструється вперше. Унікальні раритети можна побачити, відвідавши музей. Виставка діятиме до кінця цього року. Таким видався інформаційний тиждень на Хмельниччині. За свіжими новинами слідкуйте на сайті UA, підписуйтесь на нас у соцмережах, аби не пропустити найцікавіше.